Чи змінюється обличчя у 23 роки? У разі МТВ кардинально. Нові проекти, бездоганні телеведучі і талановиті вокалістки. Хто саме стоїть за революцією в телеефірі Маріуполя? Пісня не прощається з тобою. Не благодаріте. Інтриги, конкуренція і небезпечні зв'язки. 1 березня 2020 року о 21:00 дивіться спеціальний випуск програми «Справжнє інтерв'ю». Ви готові дізнатися всю правду в день народження МТВ?